У Мукачеві квітнуть сакури. Більше 7 тисяч дерев міста вкрилися ніжно-рожевим цвітом. Дерева японської вишні висаджені на 30 вулицях міста, набережних та парку Центральний. Серед найпопулярніших локацій помилуватися та сфотографуватися – вулиця Маргітича, парк Центральний, вулиці Карпенка-Карого та Ужгородська. Саме на ній знаходиться найдовша алея сакур Закарпаття – майже 1400 метрів квітучих дерев. Поруч росте найстаріша японська вишня області, яка була висаджена у 1926 році. Квітнутимуть сакури ще близько тижня. В Мукачеві буйно цвіте сакура. Вже почався пік цвітіння. Ми якраз зараз знаходимося на перехресті цих родзинок сакурових Мукачева. Вулиця Ужгородська, яка є найдовшою алеєю сакур в Закарпатті, 1324 метри. По обидві боки вулиці висаджені сакури. Старі сакури за будівлею університету, це ще 26-го року. І там навіть є такі дерева, де на стовбур щеплення і місцева вишня, і японська. І одночасно і білим, і рожевим цвітом дерева квітуть. Сакури в цьому році, мені здається, дуже гарні, як ніколи. Особливо зранку або ввечері, коли сонце низько. Дуже гарно.